Філія Національної суспільної телерадіокомпанії України «Хмельницька регіональна дирекція Поділля-Центр» вітає вас на битві шкіл! Ми знаходимося у прекрасному, чудовому місті Хмельницькому і у дуже прекрасному Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва, де буде проходити битва шкіл 2017. Це осінні ігри. Привітайте нас, будь ласка, привітайте наші команди. Міський конкурс на звання найкращої команди ерудитів проводиться за підтримки керуючого справами Хмельницького виконавчого комітету Сабій Юлії Сергіївни. Конкурс називається «Місто, діти, влада». І ми хочемо подякувати людям, які долучилися до підготовки нашого конкурсу. А саме директору департаменту освіти та науки Миколаєву Роману Дмитровичу. А також методистам Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва і методисту департаменту освіти і науки СОЛТИС Наталії Іванівні за підготовку питань для битви шкіл. Ви бачите прекрасні команди, які ми відібрали за допомогою жеребкування. І сьогодні в нас четвірка команд, яка буде брати участь у битві шкіл. Отже, давайте познайомимося ближче з нашими командами. Перша команда – команда технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура «Альфа». Ось вони, привітайте їх! Хто в нас капітан команди? Лінська Ольга. Розкажіть, будь ласка, як ви готувалися до битви шкіл? Ми переглядали різні передачі «Що, де, коли», відповідали, намагались відповідати на запитання, читали енциклопедії. Хто з вчителів вам допомагав? Нам допомагав наш улюблений вчитель історії Беха Дмитро Леонідович. Оплески! Скажіть, будь ласка, кому, крім вчителя історії, ви хотіли би подякувати? Нашим соціальним педагогам, тому що вони нам розповіли про таку програму чудову, та нашому директору, та й взагалі школі загалом, і нашій групі підтримки. Група підтримки у вас чудова! І я думаю, що у вашої команди є девіз. Давайте почуємо його. 3, 4. В єдності сила! Наступна команда. Команда Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 19 імені академіка Михайла Павловського. Називається команда «Академіки». Капітан команди, представтесь, будь ласка. Чукання Руслава. Як ви готувались? Розкажіть секрети підготовки. Такого секрету великого немає. Проте ми перечитували багато енциклопедій, а також дивилися документальні фільми. А дивились битву шкіл на телеканалі «Поділля-Центр»? Так, звісно, навіть були їхніми учасниками. Ми пам'ятаємо вас. Кому хочете подякувати? Зокрема, хочемо спочатку подякувати організаторам цього чудового конкурсу. Також хочемо подякувати шкільній адміністрації, зокрема таких осіб, як заступника директора по виховній роботі, проектора Валерія Михайловича та вчителів Антонюк Олену Олександрівну та Бевзюк Альону Миколаївну. Команда, ваш девіз! Наш академік і усьому рівняємось, адже у школі Павловського навчаємось! Група підтримки, молодці академіки, і хочу представити вам команду Хмельницького ліцею номер 17 «Віват ліцей». Капітан команди, представтесь, будь ласка. Красюк Віталій. Як ви готувались до сьогоднішньої гри? Передивлялися усі статті в інтернеті та дивилися книжки Сергія Єсюніна.
хто допомагав і кому ви хочете подякувати? Ми хочемо подякувати усім вчителям Хмельницького ліцею номер 17, особливо Михайленко Ніні Степанівні. Ваш девіз? Параспора ад астра. Крізь терні до зірок! Крізь терні до зірок. Ось так спілкуються наші ліцеїсти. І ще одна команда. Команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 13 імені Михайла Чекмана «Патріот». Привітайте, будь ласка, цю команду. Я вас вітаю. Хто капітан команди? Найвищий хлопець. Представтесь, будь ласка. Мене звати Газда Владислав. Владислав, розкажіть, як ви готувались до битви шкіл? Певно, наш найбільший секрет – це саме спілкування між учасниками команди. Також ми багато читали статів, книжок, розв'язували різні історичні задачі, кросворди. Ось так. Молодці, кому хочете подякувати? Отже, я хочу подякувати дирекції школи, усім нашим вчителям, також батькам, особливо учням нашої школи і групі підтримки. Також я хочу дуже подякувати своїй команді за те, що ми все-таки зібралися, підготувалися, і я сподіваюся, достойно виступимо. Дякуємо. Ми познайомились з нашими командами. І ми готові розпочинати перший раунд битви шкіл. Отже, слава Україні! Отже, ми розпочинаємо перший раунд битви шкіл. Нагадую умови першого раунду. В першому раунді участь беруть всі 4 команди. І для того, щоб дати свій варіант відповіді, вам необхідно всій команді одночасно підняти прямі руки догори. Спробуємо. Після того, як ви дасте правильну відповідь, один гравець сідає до глядацької зали. Та команда, яка зменшиться найшвидше, переможе в першому раунді і отримає право грати в останньому четвертому раунді. Тобто перший раунд, він рейтинговий і дуже важливий для нас. Будьте уважними, будь ласка, перше запитання першого раунду. Яким було перше запитання, з яким зверталися до новачка, що бажав вступити до Запорізького товариства? Будь ласка. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, команда «Віват ліцей». Відповідає Красюк Віталій. Чи віруєш ти у Бога? Ще раз. Запитання було, чи віруєш ти у Бога? І хто задавав це запитання і де? Козаки. Правильно, молодці. Один гравець сідає. Назвіть автора найвідомішої картини кінця 19 століття, що присвячена козацтву, а також саму картину. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17 «Віват ліцей». Відповідає Красюк Віталій. Картина Ілля Репіна «Козаки пишуть листа турецькому султану». Запорожці пишуть листа турецькому султану. Я зараховую цю відповідь як правильну. Один гравець 17-го ліцею сідає. І хто ж з команд зупинить такий гарний поступ команди «Віват ліцей»? Зараз подивимось, кого називали українським Мойсеєм. Будь ласка. Команда технологічного багатопрофільного ліцею «Альфа». Відповідає капітан команди Долінського Ольга. Наша відповідь – Івана Франка називали українським Мойсеєм. На жаль, це неправильна відповідь. Будь ласка, ваша версія. Тарас Шевченко? Ні. Хмельницький ліцей номер 17 вважає, що це був Петро Дорошенко. Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 13 «Патріот».
Ми вважаємо, що це Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький – це правильна відповідь. Продовжуємо перший раунд. Як відомо, однією із найважливіших причин прискорення еволюції людини було опанування вогню. Назвіть інший винахід, що став важливою подією для подальшого розвитку людства, який виготовлявся з товстих зрізів дерева. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17 «Віват ліцей». Відповідає Красюк Віталій. На нашу думку, це колесо. Це колесо і це правильна відповідь. У якому морі ловлять рибу жителі трьох частин світу? Відповідає команда ЗОЖ номер 13 «Патріот». Азовське море. Ні, неправильно. Хто був другий? Будь ласка. Команда технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура Альфа. Наша відповідь – Середземне море. Середземне море – це цілком правильна відповідь. Вирішує команда, який гравець сідає до глядацької зали. А ми продовжуємо. У назві якої річки є три ноти? Будь ласка. Відповідає команда ЗОЖ номер 13 «Патріот». Це річка Місісіпі. Правильна відповідь! Що весь час перебуває в спокої, навіть коли підіймається або спускається з пагорба? Відповідає команда технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура. Альфа – наша назва. Наша відповідь – дорога. Дорога – правильно! Продовжіть мудру думку давньогрецького письменника Менандра з міста Афіни. Слово, яке вирвалося, необдумано так само важко утримати, як… Будь ласка, продовжіть цю фразу. Як горобця? Як горобця – ні, неправильно. Хто був другий? Команда технологічного багатопрофільного ліцею «Альфа». Наша відповідь – як журавля в небі. Ні. Віват ліцей. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17. Віват ліцей. На нашу думку, це… Слово, яке вирвалося необдумано, так само важко утримати. Як час. Як? Час. Час. Ні. Технологічний багатопрофільний ліцей імені Артема Мазура, команда «Альфа». Наша відповідь – пісок. Неправильно. Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа номер 19. Академіки, ми думаємо, що думку. Думку – ні. Продовжуємо. Продовжіть фразу. Менандра Зафін. Слово, яке вирвалося необдумано, так само важко утримати, як… Будь ласка. Як птаха. Просто. Ні. Як мить. Як мить – ні. Необдумане слово, яке може когось образити. Віват ліцей думає, що це як вовка перед вівцем. Ні. Будь ласка. Відповідає Хмельницька з СЗОЖ, номер 19, відповідає Федорович Валентин. Як стріла. Вже ближче. Підказую всім командам одночасно. Слово, яке вирвалося необдумано, так само важко утримати, як кинутий… Камінь. Камінь, правильно! Яку їжу на Русі не давали маленьким дітям до того часу, поки вони не навчилися говорити, для того, щоб вони не залишились навіки, ключове слово, німими? Яку їжу? Відповідає СЗОЖ номер 19, відповідає Панькова Дарина. На нашу думку, ми вважаємо, що це була риба. Чому? Тому що риба не може говорити, так само хвилювалися за дітей.
Це правильна відповідь! Що? Відповідно до американської статистики, на 15% залежить від медицини, на 50% від спадковості, а решта від способу життя. Першими були патріоти. На нашу думку, це здоров'я. Здоров'я, правильно! Назвіть птаха, який може нерухомо висіти в повітрі та літати у зворотньому напрямку. Команда технологічного багатопрофільного ліцею «Альфа», наша відповідь – колібрі. Колібрі, вірно! У якого савця серце важить 1 тонну? Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, «Віват-ліцей». Ми вважаємо, що це кит. Синій кит. Я зараховую цю відповідь як правильну. Один гравець сідає. Назвіть одним терміном безперервний і необоротний процес історичного розвитку. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, «Віват-ліцей». Ми вважаємо, що це хронологія. Неправильно. Відповідає Хмельницька ЗОШ номер 19. Команда академіки, на нашу думку, це еволюція. Еволюція, вірно! Чому навесні шпаки та галки сідають на коней, корів та овець? Будь ласка. Команда технологічного багатопрофільного ліцею «Альфа». Ми вважаємо, що вони ловлять мух. Тому що мухи. Ні. Ключове слово тут «навесні». Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, «Віват-ліцей». Ми вважаємо, тому що земля ще холодна. Ні, неправильно. Вся команда має піднести руки догори. СЗОш номер 19, академіки. Тому що там тепліше. Тепліше? Ні. Що птахи роблять навесні? Відповідає ЗОш номер 13, команда «Патріот». Вони сідають саме на худобу, тому що на деревах ще немає прикриття, і вони себе так почувають безпечніше. Ні, неправильно. Будь ласка. Хмельницький ліцей номер 17, «Віват-ліцей», відповідає Красюк Віталій. Ми вважаємо, тому що їм потрібно їсти, а навколо них є комахи. Це неправильна відповідь. Весна, птахи, що роблять? Не споживають. Цілий рік птахи споживають їжу. А от навесні вони роблять щось. ЗОШ номер 19, команда академіки. На нашу думку, тому що їм потрібні матеріали для гніздіння. Для чого? Для того, щоб сплести гніздо. Виготовити гнізда, і вони з шерсті тварин це роблять. Один гравець сідає. Нарешті ми подолали це складне запитання. Молодці! Які комахи можуть сигналізувати про радіоактивність своєю поведінкою? Відповідає СЗОш номер 19, команда академіки, і відповідає черешня зоряна. Ми вважаємо, що ці комахи – світлячки. Світлячки – ні. Відповідає команда ЗОш номер 13, і ми думаємо, що це таракани. Ні. Все набагато простіше. Вони і про дощ можуть нам нагадати завчасно. Які комахи? Хмельницька команда номер 7. Хмельницький ліцей номер 17, команда «Віват-ліцей». Ми думаємо, що це мурахи. Мурахи, правильно! І ось настав той момент, коли ми явно бачимо лідерів. Це команда ліцею номер 17, «Віват-ліцей».
Один гравець залишився в нас. І ми можемо оголосити, що саме ця команда візьме участь у четвертому заключному раунді сьогоднішньої битви шкіл. Поаплодуйте ліцею, будь ласка. Також в команді «Патріот» залишилось 3 гравця, в команді «Академіки» 3 гравця і в команді «Альфа» ТБЛ 2 гравця. Отже, саме команда ТБЛ «Альфа» візьме участь у третьому раунді, тому що вони випередили 2 команди, які я запрошую сісти за наші ігрові столи. Отже, команда «Патріот» та команда «Академіки» запрошуються на сцену у повному складі для участі у другому раунді. Ми розпочинаємо другий раунд битви шкіл. У другому раунді участь беруть команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 13 імені Михайла Чекмана «Патріот». А також команда Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 19 «Академіки». Зараз рахунок 0-0. Ми граємо до 5 балів. Отже, перше запитання другого раунду. У наш час це поняття є крилатим не висловом, а словом, тому що це одне слово, а також юридичним терміном. Так називають, наприклад, право постійного члена Ради безпеки ООН заборонити прийняття рішення, з яким він не згоден. Цим правом користується і президент України. Назвіть це слово. Час. Будь ласка. Спеціалізована загальноосвітня школа імені Михайла Павловського «Академіки» відповідає «Черешня Зоряна». Це слово «вето». Це слово «вето» і це 1-0. Цей кочовий народ пронісся територією України, сіючи смерть і спустошення. Їх ватажок Атіла, відомий світові під прізвиськом «Кара Господня». Назвіть цей народ. Час. Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 19 відповідає «Валентин». Ми порадилися, вирішили. Наша відповідь – гуни. Гуни – це правильна відповідь! Поясніть походження назви міста Кривий Ріг. Час! Відповідає команда ЗОШ номер 13. Відповідає Газда Владислав. Така назва їм дісталася через річку, яка в них дуже криво завертала. І через це їм дали цьому містечку назву Кривий Ріг. Близька відповідь до правильної, але не зовсім. Треба уточнити. Є вас що додати? Річка називалася Ріг, і вона була сильно завернута. Не річка була завернута, це точно. Час пішов далі. Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа номер 19. Відповідає Воронецький Іван. Ми вважаємо, що це через криві пороги. Ні, неправильно. Час далі пішов і ми можемо давати версії. Ви були дуже близькими, я підказую вам. Отже, ми вважаємо, що річка називалася Ріг, а саме місто мало завернуту криву форму. Ні. Будь ласка, в залі є глядачі, які знають правильну відповідь? Є. Виходьте сюди скоренько. Швиденько. Так, яка в нас версія? Представтесь, будь ласка.
Команда технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура, відповідає Бузель Вікторія. На нашу думку, місто отримало таку назву через криву дорогу. Через криву дорогу. Це не зовсім вірно, але за ту сміливість, яка дозволила вам вийти до нас сюди, ми даємо вам подаруночок. Ось, будь ласка, це вам. Є ще версії в залі? Тоді поаплодуйте один одному. Будь ласка, ваша версія. Відповідає Хмельницький ліцей номер 17, команда «Воєват ліцей». На мою думку, це злиття двох річок, одна з яких – козак ріг. Другу – не знаю. Майже правильна відповідь. Злиття двох річок – Саксагань та Інгулець – утворюють кут, ріг на розі, як говорять. Да? Ви були дуже близькими. Але неправильно відповіли, не зовсім правильно. Є ще інша легенда про козака Кривого Рога, так? Про якого говорили, в якого було пошкоджено в боях одне око. І коли запорожці поверталися з походів, то говорили, давайте заїдемо до Кривого Рога. Ось така легенда про назву Кривий Ріг. А вам за вашу сміливість подарунок тримайте, будь ласка. Зараз, увага, ми розіграємо 2 бали, тому що жодна команда не дала правильної відповіді. Отже, ми продовжуємо. На кону 2 бали. І ось таке непросте запитання. Яка рослина поширилась в Україні після нашестя монгола-татар? Час. Час пішов. Так, будь ласка. Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 19. Відповідає капітан команди Чукан Ярослава. І ми гадаємо, що це імбир. Імбир. Неправильна версія. Час далі йде в нас. Так, будь ласка. Відповідає капітан команди ЗОЖ номер 13 «Патріот». І ми вважаємо, що це папороть. Папороть – ні. Час йде далі. Відповідає Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 19. Відповідає капітан команди. І ми гадаємо, що це виноград. Виноград. Неправильно. Підказка для обох команд, щоб ви далі не перебирали всі рослини. От нас є назва гуртка з 3 букв. Дуже схожа на назву цього кореневища. І розшифровується цей гурток як «Юні інспектори дорожнього руху». А вам тепер треба назвати кореневище. Ми вважаємо, що це татарське зілля або по-іншому аїр. Аїр. Аїр, правильно! А як гурток називається? Юїр. Юїр. Правильно, молодці! Рахунок 2-2, і ми продовжуємо. Хто чи що говорить мовчки? Час. Що говорить мовчки? Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа номер 19 і відповідає Кафльовська Олена. На нашу думку, це голова. Ні. Алегоричне запитання. Що говорить мовчки? Відповідає команда ЗОЖ номер 13 «Патріот». Відповідає Коваль Олексій. На нашу думку, це книга. Книга, правильно! Наступне запитання. Чого багато має болото, менше має озеро, ще менше море і зовсім немає річка? Час. Чого багато має болото, менше має озеро, ще менше має море і зовсім немає річка? Відповідає Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 19 і відповідає Панькова Дарина. Ми порадились і вирішили, що прісної води. Ні.
Ви були першими, відповідайте, будь ласка. Відповідає Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 19, академіки, і ми гадаємо, що це торф. Торф, ні. На нашу думку, це буква О. Буква О, правильно! В слові «болото» три букви О. Назвіть науку, що вивчає вимерлі рослини і тварини. Час. Глядачі в залі знають, час спливає. СЗУш номер 19, академіки. Ми вважаємо, що це біологія. Ні, неправильно. Будь ласка. Відповідає СЗУш номер 19, відповідає черешня Зоряна. Ми порадилися і вирішили, що це може бути некрологія. Неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 13, Патріот. І ми вважаємо, що це палеонтологія. І команда загальноосвітньої школи номер 13, Патріоти, перемагає у другому раунді з рахунком 5-2. Отже, ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 13 імені Михайла Чекмана «Патріоти», а також команда технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура «Альфа». Перше запитання. Цей київський князь відомий в історії як сват Європи. Назвіть його. Час. Хто був перший, секунданти, будь ласка. ЗОШ номер 13 вважає, що це Ярослав Мудрий. Як Ярослав кінь? Мудрий. Ярослав Мудрий. Правильно. Наступне запитання. Яким роком датується перший відомий план Проскурова? Час. Команда технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура, команда «Альфа», ми вважаємо 1948 рік. Неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 13, відповідає учень Коваль Олексій. Ми вважаємо, що це 1534 рік. Ні, неправильно. Ну, запитання на знання. Ну, років 200 так тому назад. На нашу думку, це 1800 рік. Це правильна відповідь! Рахунок 2-0. І наступне запитання. Перський цар Кір наказав страчувати своїх родичів лише за те, що вони наважились з'явитись до нього без цих речей. Римляни використовували цю річ під час їжі. В Україні річ поширена, навіть існує про неї народна казка. Назвіть цю частину одягу. Час. Це фальштарт був. Відповідає ЗОШ номер 13. На нашу думку, це рукавичка. Рукавичка. Цілком правильна відповідь. На думку одного з героїв роману Юрія Нікітіна, гіперборей – це залишали для того, щоб Бог, род, зміг витягти вірних йому людей, якщо світ запалає у вогні всесвітньої пожежі чи почне тонути у водах всесвітнього потопу. Назвіть український стан, характерною прикметою якого було це – за що можна було витягнути. Час. Важке запитання, тому я роблю вам підказки. Бог род мав би за це витягнути представників відомого українського стану
з води або з пожежі. І це легенда. І це залишали. Давайте ще раз. На думку одного з героїв роману Юрія Нікітіна, час продовжується, гіперборей. Це залишали для того, щоб Бог Род зміг витягнути вірних йому людей, якщо світ запалає у вогні всесвітньої пожежі, чи почне тонути у водах всесвітнього потопу. Назвіть український стан, характерною прикметою якого було це. Ось якраз час вийшов, і у вас є можливість дати версії. Ми вважаємо, що це оселедець козаків. Це оселедець і стан козаки. Це правильна відповідь. З юних років він зрозумів, що авіація – це його покликання. У 17 років він розробив повноцінний проект планера. А для цього прочитав купу книг, частину з яких читав німецькою мовою. У дитинстві його українське прізвище було змінене на російський манер. Назвіть цього винахідника час. Команда технологічного багатопрофільного ліцею «Альфа», наша відповідь – це Антонов. Неправильно, час пішов. Вже істерика в деяких глядачів, які знають правильну відповідь. На нашу думку, це Антонов. Антонов? О, Боже, неправильно. Павлов. Як? Павлов. Павлов, ні. Орлов. Неправильно. Версії в залі, будь ласка. Як? Корольов, виходьте сюди швиденько. Корольов Сергій Павлович, вам подарунок. Тримайте, будь ласка. Ми розігруємо 2 бали. Кінематограф з'явився у 1895 році. Перші фільми глядачі побачили в маленькому паризькому театрі. На якому бульварі в Парижі знаходився цей театр? Час. На нашу думку, це бульвар театральний. Бульвар театральний – це неправильна відповідь! Команда технологічного багатопрофільного ліцею «Альфа», наша відповідь – бульвар номер 5. Бульвар номер 5. Ні. Це палата номер 5. Відповідає команда «ЦОЖ» номер 13. Можливо, це Хмельницький бульвар? Хмельницький бульвар. Цікава версія. Подивимось в архівах, але це неправильна відповідь. 30 секунд. В залі вже знають, правильно? Є прекрасний фільм. Паризький бульвар. Ні. Це французький бульвар? Ні. Фільм радянських часів. Про кінематограф. Про ковбоїв. Грає Боярський, Міронов. І там є слово «бульвар». Людина з бульвару... Мушкетерів. Мушкетерів! Неправильно! Команда середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Михайла Константиновича Чекмана «Патріоти». Наша відповідь – бульвар Капуцинів. І це перемога! З рахунком 6-0 перемагає команда «Патріоти». Отже, ми розпочинаємо заключний, 4-й раунд битви шкіл. І в 4-му раунді участь беруть команди. Команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 13 – імені Михайла Чекмана «Патріот», ваші оплески!
А також команда переможець першого рейтингового раунду. Команда Хмельницького ліцею номер 17 «Віват ліцей». І увага, перше запитання. Всі ви знаєте, що кольори під тривалим впливом світла втрачають свій колір, своє наповнення. В основу якого процесу покладено це явище? Час! Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17 «Віват ліцей». На нашу думку, тому що стається дифузія. Можливо, це і правильна відповідь, я не знаю з точки зору хімії, але явище зовсім інше. Продовжуємо час, пішов. Основу якого технологічного процесу всім нам відомо покладено це явище? Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17 «Віват ліцей». Ми думаємо, що це вицвітає. Вицвітає, так. А яке явище технологічне? Ми вважаємо, що це фотографії висвітлюють і виявляють фотографії. Які фотографії? Чорнобілі колишні, ще з пленки, певно, що... Кольори під тривалим впливом світла втрачають... Ну, це фотографії проявляли раніше? Фотографії, так. Які так. Чорнобілі? Ваша відповідь, я її не зараховую. У вас є версія? Будь ласка. Відповідає Хмельницький ліцей номер 17, команда «Віват ліцею». Наша відповідь – це сепія. Сепія. Перший раз чую це слово. Але які розумні в нас діти! На нашу думку, це проявлення кольорових фотографій. Кольорових фотографій! Рахунок 1-0. За якою порадою Архімеда жителі сицилійського міста Сіракузи змогли з берега підпалити атакуючий їх римський флот? Час! Команда Хмельницького ліцею номер 17 відповідає... Ми думаємо, що з помощью дзеркал він підпалив... Дзеркал, лупи. Ну, більше воно дзеркал. Тоді не було ще дзеркал, але хід ваших думок правильний. За допомогою простого скла, тоді ще не було дзеркал, і він за допомогою скла підпалив, зміг підпалити. Або за допомогою лінзи. Ні, ще версії команд. Ми вважаємо, що він вичистив до блиску желізний... От ключове слово щойно прозвучало. Яка команда найшвидше сформулює правильну відповідь та їй дасть правильну відповідь? Він зачистив до блиску щит, на який попало сонячне проміння, відбилося і підпалило кораблі. Це неправильна відповідь. Будь ласка. Але дуже близька. Один щит не міг би підпалити римський флот. Так що порадив Архімед? Це було декілька щитів. Ну, типу, з цього арсеналу вичищали щити і... Ціла армія вичистила щити і ними ціла підпалила. Ціла армія начистила свої щити до блиску і спалила римський флот. Скоріше за все, за легендою. Але ця легенда існує і ви її тепер знаєте. А рахунок в нас 2-0. На території цього міста знаходилось селище Хаджибей, засноване татарами. Пізніше Осип Дерібас заснував тут місто. Назвіть його, час. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17. «Віват ліцей» відповідає капітан команди Красюк Віталій. Ми вважаємо, що це Одеса. Одеса, правильно! У Європі традиційно помічником чабана є собака, а в Африці птах. Який саме час? Пастух, чабан, людина, яка випасає худобу в Європі,
користуються допомогою собаки. А в Африці користуються допомогою птаха. Якого саме? На нашу думку, це орел. Орел – ні. Стерв'ятник. Ні. Африка, птах. На думку команди середньої загальноосвітньої школи номер 13, це папуга. Папуга допомагає охороняти отари в Африці. І знову 13-та школа. На нашу думку, це страуси. Це страуси! Рахунок 3-1. Першим струнним інструментом у далекій давнині була арфа. А що послужило прообразом цього інструменту? Час. На нашу думку, це була кобза. Кобза – ні. Хмельницький ліцей номер 17, команда «Віват ліцей». Ми вважаємо, що це павутиння. Павутиння – ні. Продовжуємо. На нашу думку, це душа. Ні. Хмельницький ліцей номер 17, команда «Віват ліцей». Ми вважаємо, що це був лук. Це був лук, правильно! Мисливський лук. Вид швидкісного гірськолижного спорту має шведську назву. І зі шведської перекладається ця назва як «слід на схилі». Як ми називаємо цей вид спорту? Час. Слід на схилі. Гірськолижний спорт. Відповідає команда Хмельницького ліцею номер 17, «Віват ліцей». Ми вважаємо, що це біатлон. Біатлон – ні. На нашу думку, це може бути слім. Версії в залі, будь ласка. Слалом! Ви отримаєте приз від торгової марки «Насолода». І автор відповіді теж, будь ласка. Виходимо скоренько. Отже, рахунок 3-2, ми розіграємо 1 бал. Назва цієї гри прийшла до багатьох мов, у тому числі й до української, з перської мови, і дослівно перекладається як «король помер». Що це за гра? Час. Наша команда 13-ї школи «Патріоти» вважає, що це шахи. Це шахи, і це правильна відповідь! І ось таке психологічне запитання. Яка група осіб, на думку психологів, складається із двох панів і двох рабів одночасно? Час. Хмельницький ліцей номер 17, команда «Віват ліцей». Дід, батько і син. Неправильно. На думку команди з 13-ї загальноосвітньої школи «Патріоти» – це є шлюб. Група осіб як називається? Пара. Сім'я. Сім'я. Або подружжя – це правильна відповідь! І з рахунком 5-2 перемагає команда «Патріоти», ваші гучні оплески! Я запрошую всіх учасників сюди на сцену для нагородження. Отже, команда Хмельницького ліцею номер 17, «Віват ліцей», команда середньої загальноосвітньої школи номер 19, «Академіки», команда технологічного багатопрофільного ліцею «Альфа» і переможці сьогоднішньої гри – команда Хмельницької середньозагальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 13 імені Михайла Чекмана «Патріоти». Я прошу секундантів вручити всім нашим учасникам солодкі призи. Кожна команда, яка
перемогла, а перемогли сьогодні всі команди, тому що головне грати, а не перемагати. Ви вийшли, ви мали сміливість, ви показали, що ви знаєте дуже багато різноманітної інформації. Вручайте, будь ласка, нашим учасникам, кожній команді, солодкі смаколики. Ми вручаємо команді-переможцю, команді-патріоти цей прекрасний торт. Привітайте, будь ласка, наших переможців, команда «Патріоти». Ваші оплески! Ми дякуємо всім за увагу. Це була «Битва шкіл» на телеканалі «Поділля Центр». Автор ідеї Тетяна Колісніченко, ведучий програми Володимир Гула. До наступних зустрічей в ефірі. Хай вам щастить!